Сьогодні ми розповімо вам про історію дівчини, яка понад усе любила життя. Іринка Муллер мріяла, вірила у прекрасне, боролася з тяжкою хворобою. Вона творила і дарувала позитив оточуючим. Коли її не стало, мама Леся вирішила розказати світові про свою сильну духом донечку. Перш за все організувала виставку робіт Ірини. Як виявилося, про власний вернісаж вона мріяла з дитинства. А малювати почала після того, як втратила ліву руку. Після ампутації ручки дядько Олексій, її, мій двоюрідний брат, запропонував її таку техніку малювання на склі. Він сказав, що Іруся зараз мало дуже таким малюють. Можливо, ти би тим займалася, можливо, ти би трошечки малювала, щось показувала людям, що можна. І от він їй запропонував це, і вона почала малювати. Ну, він їй, можливо, дав поштовх в тому, тому що він сказав, що якщо ти намалюєш 30 картин, тому що виставка, ну, хоча б 30 картин, то я тобі зроблю виставку. І вона чомусь зразу таким, ну, не придала цьому уваги, що таке можна, але потім почала малювати, малювала. І от, коли вона вже десь, ну, може, намалювала картин 15, і вона каже: мама, що чи можна буде робити виставку, тобто, що вона б хотіла показати свої виставки, ну, хоча б, ну, свої роботи комусь. А ще Ірина хотіла стати лікарем. Надивившись на страждання дітей, вона прагнула допомогти їм стати здоровими. Ірина Муллер захворіла у 13 років. Після травми руки мама з донькою поїхала до Києва на операцію. 17 січня нам 2007 року нас прооперували. От, і коли вже після того, як прооперували, дали нам, удалили кусочок кісточки з руки і дали нам діагноз, навіть не діагноз, а випуску з гістологічної, це заключення, що в неї якби злоякісна пухлина і досить з такими прогресуючими метастазуюча. Тобто, що це означає, що вона може швидко прогресувати і метастазувати в різні органи. Ну і запропонували лікування, але як завжди у нас це то черги, то немає можливості, то нас відправили знову додому. Потім була Росія. Там майже за 3 роки лікування Ірина перенесла 10 операцій. Дівчина завжди трималася мужньо, згадує пані Леся. Мене вражало те, що вона так мужньо тримається і заспокоює більше нас. Тобто вона завжди заспокоювала мене і мою маму, бабцю. Вона казала: мамусь, бабця, не переживайте, все буде добре. От коли вона приїжджала вперше з Росії, в неї враження, наскільки там Росії. Тобто їй цікавило більше природа, як там, тому що вона ще тоді була дитина, їй вже на цей час було 14 років, і вона хотіла, в принципі, щось для себе підчеркнути. Проте рак прогресував, тому довелося прийняти нелегке рішення про ампутацію лівої руки до ліктя. Пластичний хірург, який її оперував, вона прийшла до мене, Ірина Ніколаївна, і каже, що: Леся, ти знаєш, що такого дитинка я не зустрічала в своїй практиці. Коли професор сказав її, що Іріша, що у тебе непогані клітки, і якщо ми не заберемо у тебя руку, клітки тебе сажуть. Тобто він висказав ті слова і вийшов з операційної. І вона вразила те, що вона саме більше запиталася, а як на це відреагує мама. Тобто чи ви сказали мамі, бо мама буде за це дуже переживати. Тобто вона більше нічого не сказала. Правда, вона тоді плакала десь 2 дні. Це було дуже важко на це дивитись. Але в кінці вона сказала, що мама, раз така моя доля, раз Бог посилає мені таке випробування, я витримаю це і докажу всім, що я не інвалід. Оце я дуже добре запам'ятала. Я кажу: Ірусю, ну чого ж ти, я буду тобі допомагати, я буду з тобою, ну ми мусимо боротися, ти повинна дати добро. І вона теоретично дає добро на ампутації ручки. І 11 червня 2009 року нам ампутовують її. На третій день після операції вона стала і, по суті, сама. Тож всі лікарі були шоковані в тому, що дитина без руки, тому що оперували її, по суті, до локтя, і вона захотіла помитися. Вона каже: мама, я не буду так в лікарні, на мене дивляться, а в неї, якщо ви бачили фотографії, її портрет, в неї було дуже велике кучеряве волосся. І воно було не таке густе, але воно їй запліталось. І вона от сказала: мама, я хочу привести себе в порядок і так далі. Я буду тут ходити по клініці, тут багато дітей, і треба, щоб ти мені помила голову. Ну, я кажу: Іруся, давай, може, я тут помию, підемо в ванну.
І на диво також лікарям, що вона закрилась в ванні, і вона повністю сама помилась, одягнулась. І лікарі говорять, що давай, ну чому ти її відпустила саму, може вона собі не зробила щось. А я кажу, ну я впевнена в своїй дитині, що вона нічого собі не зробить. І вона вийшла, як то кажуть, звичайно, закручена в рушнику, тобто настільки повністю одягнута, передягнулася. І ми всі задаємо їй питання, Єруся, ну як ти? Це вона каже, ну я ж ходила в гіпсі 2 роки, я вже привикла повністю все робити правою рукою. І після того вона все почала робити сама. Мало що я їй допомагала, хоч їй було важко. Вона настільки себе тримала мужньо, що дівчата з нею, вони завжди не бачили в тому, що вона чимось відрізняється від них. Вона так себе, в принципі, вела. Вона ніколи не говорила, що дівчата мені там боляче, що дівчата це. Вона казала, ну йдемо в парк, йдемо. Ну, ще тоді так на дискотеки не ходили, бо вона ще була тоді, в принципі, це був 9 клас. Але коли її ампутували перший раз, вона, в принципі, пішла в 10 клас. І вона хотіла не відрізнятися від всіх. Випробування, які випали на долю тернополянки, не зламали її духу. Вона вірила в краще і намагалася приховати сльози від найріднішої людини – мами. А ще готувалася до випускного. Дівчина не хотіла відрізнятися від однолітків. Сама придумала фасон плаття. Збиралася вступати до медуніверситету. Але при поданні документів стикнулася з черствістю і байдужістю. При поступленні було дуже вразило мене як маму. То, що не хотілося би десь і ображати вступну комісію в медичному університеті, але так, як вони звернулися до неї, що чому ти з такою проблемою, вже ампутованою ручкою і з таким діагнозом йдеш в медичний університет, і як ти будеш робити уколи, дочка відповіла, що нехай вас не, я йду вчитись це раз, а по-друге, нехай вас не смущає, як я буду робити уколи, бо я маму свою колю і бабцю колю, і підтримую, якщо треба буде, я підтримую рукою, ногою. А з другого боку, то я поки йду вчитися. І ми, це було дуже важко. Тоді пам'ятаю, як ми вийшли, і я дуже довго плакала про те, що чому мою дитину вважають не таку, як всі, і чому мою дитину, якби ізгой. Це дуже було і важко, хоча дочка мене запевнила, що мама, давай дочекаємося результатів Києва, якщо Київ дозволить, то чому ми не будемо поступати. І дійсно через тиждень Київ приходить з Києва все-таки підтвердження, що Іра може поступати. Проте не судилося. Хвороба стала прогресувати. Лікування в Австрії, ампутація руки до плеча. Там Ірина почала малювати, забуваючи про свою недугу. І вона могла плакати тільки наодинці, вона могла плакати тоді, коли я на роботі. Вона могла будь-де, але тільки не на моїх очах, і не, щоб я просто не бачила. Тому що її було дуже шкода мене за рахунок того, що я собі так просто думаю і відчуваю, бо настільки ми близько були одна до одної, що таке враження, що одне єдине ціле. І вона не раз говорила мені, вже в принципі десь і важче хворіючи, що мама, коли ти є, то я є, коли нас когось з нас одного не стане. Тобто вона дуже, тому мені зараз теоретично дуже дуже важко. І я стараюсь себе тримати, але важко. 7 років Ірина боролася з хворобою. Від омріяної професії лікаря дівчина відмовилася. Вступила до педуніверситету і заочно навчалася у технічному. Ніби все налагодилося, ніби пройшло полегшення. Але невтомна боротьба дівчини за життя продовжувалася. Ірина зламала ногу. Ми довгих 4 місяці розробляли ногу. Важко було, вона ставала, вона пробувала, вона її розробила. Але через 3 місяці вона почала кашляти. Вона почала кашляти, і ми не зрозуміли, з чого і як. Як оказалося, що метастази після цього і перелома ноги, метастази пішли в легені. І от тоді почалася вже така більш серйозна боротьба в тому плані, що за життя, тому що пухлина стрімко росла. 13 хіміотерапій, опромінення, довгі дні у лікарнях. Ірина ніколи не опускала рук, завжди усміхалася і увесь свій позитив залишала у картинах, які тепер може побачити кожен. То мені перед очима, як вона сидить, малює і перевертається скло. І важко було перевертати це скло, тому що воно важке. І не раз я також пробувала, як ти це, Іруся, робиш. Вона каже, мама, так мені подобається. Ви знаєте, я горжусь своєю Ірою, перш за все, за те, що
не настільки, скільки вона малювала, а настільки, скільки вона могла тримати себе в рамках і бути дитиною, це само собою сильною, але вона, порівнюючи зі своїми ровесниками, вона вже була не настільки дитина, скільки досить доросла людина. І зараз, коли я спілкуюся з її з подружками, я відчуваю оцей дисбаланс в тому плані, що Іра в мене набагато більше пізнавала світ і набагато більше вона розуміла життя. Серце дівчини перестало битися минулого року, але в серцях навіть незнайомих її людей вона залишиться назавжди. Всі свої такі враження про неї і взагалі про її стимул до життя я все-таки викладу в книжці, щоб люди змогли, прочитавши книжку, бо розказати все і в один момент неможливо. А от коли сідаю читати, писати певні розділи, то пригадується дуже-дуже багато. А постійно думаю про неї, постійно нею живу. І як вона мені неодноразово говорила, що мама, ми будемо щасливі, мама, як би не сталося, мама нічого ніколи, тобто вона нічого мені не могла сказати наперед, вона нічого мене не попереджала. Вона одне єдине завжди казала, що б не сталося, що б не було, ми будемо щасливі, ми будемо разом, і ти будеш завжди зі мною. І чомусь я думаю, що я... Ну, вона зараз зі мною, а я знаю. Ну, так і повторюю кожний ранок, кожний вечір, що Іра, я з тобою, і ти зі мною. Мені так легше.